Отож, продовжуємо нашу підготовку до мультипредметного тесту з української мови, суто з української мови. Тема наша – стилі, функціональні стилі сучасної української літературної мови. Отже, розглядаємо стилі сучасної української літературної мови. Насамперед, що означає слово «стиль»? Ну, воно походить із латинської мови, що буквально це є паличка для письма. Отже, стиль літературної мови – це різновид мови, її функціональна підсистема, яка характеризується відбором таких засобів із різноманітних мовних ресурсів, які найкраще відповідають завданням спілкування між людьми в певних умовах. Це своєрідне мистецтво добору і використання цих мовних засобів. В українській літературній мові виокремлюють такі функціональні стилі – художній, офіційно-діловий, публіцистичний, науковий, розмовний, конфесійний, епістолярний. Кожен стиль має свої характерні ознаки і реалізується в властивих йому жанрах. Один з найдавніших стилей – це є розмовний. Ну, його ще називають розмовно-побутовим, найбільш вживаний в сучасній мові. Він вживається як в побуті, в усному спілкуванні, а також допомагає нам для офіційного і неофіційного спілкування людей в повсякденному житті. Які ж основні ознаки цього розмовного стилю? Широке використання загальновживаних слів, експресивність, емоційне забарвлення мовлення. Крім цього, використання невербальної комунікації – це є міміка, жести, різноманітні ритми і мелодики. Допускається використання як жаргонізмів, вульгаризмів і навіть русизмів. Вживання неповних речень, вставних слів і звертань. А також використовуємо пестливі слова. Художній стиль. Переважно це є стиль художньої літератури, де слово не тільки щось називає, а й ще й часто, будучи художнім засобом, є знаряддям естетичного впливу на читача чи слухача. Основними жанрами цього стилю є вірші, оповідання, драматичні твори, романи, поеми, епіграма і так далі. Які ж ознаки стилю? Слова в художньому стилі є не тільки засобом вираження думок, але й естетично впливають на читача. Широко використовуються засоби художнього мовлення. Образність, експресивність, використання фразеологізмів, діалектизмів, поєднання всіх лексичних і граматичних стилів. Офіційно-діловий стиль. Особливий стиль вживається в указах, резолюціях, текстах, законів, заяв, постанов та інших офіційних документах. Які ж особливості цього стилю? Кожний документ має установлений зразок. Слова вживаються тільки в прямому значенні. Переважають слова-терміни, які пов'язані із справочинством. Тут відсутні художні засоби, пестливі та згрубілі слова, а також питальні, неповні чи незакінчені речення. Наступний стиль – науковий. Використовується переважно в науковій сфері для інформування про певні результати наукових досліджень. Цей стиль поділяється на власне науковий, науково-навчальний та науково-популярний, залежно від цільової аудиторії, на яку розраховане викладення матеріалу. Науковий стиль – це в таких жанрах, як в підручниках, в монографіях, лекції, статті, дисертації, анотації, наукові доповіді, навіть науково-популярні періодичні видання. Основними ознаками наукового стилю є широке використання наукових термінів і, безперечно, слів іншомовного походження.
Слова вживаються тільки в прямому значенні, однозначні. Логічність і аргументованість при викладенні думок. Чітка структуризація тексту. Часте використання складних речень з логічним зв'язком між їхніми частинами. Публіцистичний стиль – це стиль засобів масової інформації. Газети, журнали, телебачення, радіо, громадсько-пропагандистські видання. І публіцистичний стиль поділяється також на науково-популярний, на телебачення, радіомовлення, газетний та інші підстилі. Основними ознаками цього стилю є широке вживання суспільно-політичних термінів, таких як, наприклад, закон, влада, перспектива. Чіткий цей стиль на суспільно-популярний спосіб вираження думок. Логічне викладення інформації з метою переконання слухачів. Використання емоційно забарвлених слів. Ну і, безперечно, також риторичні запитання. Конфесійний стиль вживається для обслуговування релігійних потреб суспільства. Ознаки цього стилю – це церковна термінологія, слова-символи, непрямий порядок слів у реченнях і словосполученнях, велика кількість метафор, алегорій, порівнянь. Маємо архаїзми, тобто наявність архаїзмів. Цей стиль відрізняється від інших стилів такою небуденною урочистістю, піднесеністю. Пам'ятаємо, що правильне спілкування – це запорука вашого професійного успіху.